Хвилина мовчання, гімн України у виконанні оркестру. Так розпочалися урочистості з нагоди другої річниці виходу із Дебальцева. Пригадали події дворічної давнини. У залі більшість бійців легендарної 128-ї бригади – безпосередні учасники Дебальцівського котла. Кожен день смерті, кожен день поранені. Евакуація. За сутки до 70 обстрілів. Це не просто там, що одна бомба впала, а повністю земля як холодець ходила. Бліндажі, стіни, все сипало зверху. Дуже чекали 10 чи 11 числа перемир'я. Перемир'я тривало десь 4 чи 5 годин. Коли виконуєш завдання на полі бою, то ти не задумуєшся над тим, чи страшно тобі чи ні, а коли вже приходиш звідти, то вже дійсно задумаєшся, де ти був і що могло бути. На той час треба було виконувати завдання і думати про тих людей, що заради кого ти це робиш. Герої та, власне, події дворічної давнини у Дебальцеві вже стали частиною історії країни, які потрібно знати та вшановувати. Фактично, якщо так розібратися, це була одна з найбільш таких потужних військових операцій і бойових дій, які відбувалися на сході нашої держави за майже вже 3 роки війни. Ще раз кажу, ми не умаляємо там достоїнства Донецького аеропорту, там захисників Авдіївки, Промки, але такого масованого наступу противника з застосуванням бронетехніки фактично не було за всю війну. Тому ці події, вони неоднозначні, і ці події потрібно про них пам'ятати. Орденами Богдана Хмельницького відзначили 5 військовослужбовців. Також вручили бійцям медалі за військову службу, відзнаки та грамоти командувача військ оперативного командування. Волонтери, в свою чергу, подарували мармурову ікону, зроблену руками бійців АТО, родині загиблого у Дебальцевому Романа Чорнобая. Роман йшов з життя. Він захищав свою Україну, свою землю, свій народ. Щоб над всіма нами було мирне небо, щоб жили в мирі і спокої наші діти, наші онуки. І прошу, пам'ятайте про Романа, не тільки про Романа. Він залишив свою сім'ю, свою дружину, сина і матір, які потребують уваги і підтримки. Вічна пам'ять героям України! Слава Україні! Героям!